Їдемо з морпіхами передати окупантам вітаннячко. Нагадати їм, що українські воїни сміливі, нічого не бояться і йти нікуди не збираються. Чуть ниже. Так же, как и первый раз был. Сейчас даже вправо будет. Нормально, разлет был, но... Я разлет сделал вправо. Одна попала точно. Фигуры вниз. Чуть-чуть. Да. Нормально туда же. Фигуры левее. Держите, клуб. Помогайте оператору, грузите. Так, отут по нам були прильоти. Працювали міномети, також застосовували вони РПГ, які модернізують і на заряд РПГ прикручують 82-му міну. Оце ось вони використовують, ось це хвостовик от РПГ. От, на нього накручується через перехідник 82-га міна і стріляється з РПГ. От. Це ось були прильоти. Це 82-га і також тут була РПГ.
прилив. Он большой. Это вечер приблизно. Это по идее от града. Ми зараз на передових позиціях 72-ї окремої механізованої бригади. Ось ця купа гільз, що ми тут можемо спостерігати, фактично накоплюється за один вечір невеличкого бою. Thank you.